Шановні друзі і підписники з усього світу, я хочу всім нагадати, що війна в нашій країні йде вже 8 років. З 2014 року Росія окупувала частину наших територій, а 24 лютого 2022 року почала повномасштабне вторгнення. Щодня Росія вбиває мирних українців, наших військових та відбирає наші території. Давайте не забувати про це. Якщо у вас є можливість, будь ласка, донатьте на Збройні Сили України, виходьте на мітинги у ваших містах, підтримуйте нашу країну гуманітарною допомогою або просто мочіть ватників в інтернеті. Те, що ми зараз перебуваємо на студії, записуємо нову музику, це все заслуги Збройних Сил України. Тому низький уклін всім нашим воїнам, які віддають зараз своє життя за мирну і незалежну Україну. Ми також дуже дякуємо всім тим, хто підтримує Україну в цій війні і залишається на стороні правди. Слава Україні! Ми вже на студії і готуємось до запису, і зараз Алекс нам дав ось такий Music Man, на якому зараз ми міняємо струни. І я вам хочу сказати, що це реально крутий професійний інструмент, на якому, ну, ти його в руки вже береш і розумієш, що це, ну, тупо кайф, це мистецтво. Перша струна вже готова. А поки Діма ставить струни на бас-гітару, я виставляю круте залізо Zildjian, яке нам запропонував поставити Алек. Це студійне залізо, яке обов'язково треба одягати в рукавицях, щоб воно не затерлося і не було плям від пальців. Кайф. Ось так само паралельно я знімаю себе на камеру в режимі інтервалу. Зараз вже трохи камера з'їхала. А що за стіни такі цікаві? Так, стіни у нас із каменю, для того, щоб звук був максимально живий. Цікава практика. Цікаво, як воно вийде. Які очікування від запису? Я думаю, це буде найкращий запис Cardinal Birds в нашій історії. Я думав, сказав в травні. Бо найкращі записи ще попереду, можливо, хто знає. Ну тут вже є чуть-чуть це. Дивіться, яка блискуча тарілка. Вона просто буде звучати дуже соковито. Я вже не можу дочекатись, щоб зіграти. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш YouTube-канал, то саме час це зробити. Це буде дуже вагомий внесок в розвиток нашого контенту. І не забувайте ставити лайки та тиснути на колокольчик, щоб не пропустити майбутні випуски. Всім гарного дня, слава Україні! Що ж, друзі, підготовчі роботи підходять до кінця. Ми вже налаштували гітару, налаштували бас-гітару. Зараз Максим долаштовує барабанну установку, і ми разом запишемо рибу. Всі разом зіграємо цей трек і послухаємо, як ми хочемо, щоб звучав бас, як гітара, чи барабани гарно звучать. Розставимо всі партії, дещо записувати, обговоримо, обсудимо, вип'ємо кави і приступимо до вже повноцінного чистового запису. Ви бачите, на якій студії ми записуємось, як тут все гарно. Пульт за 500 тисяч доларів, Gibson Les Paul, Music Man. Бас-гітара. Ну, емоції неймовірні, ми заряджені на крутий трек, і ми сподіваємося, що вам сподобається цей трек, ми будемо старатись. Саме цікаве, що саме в цьому місці ми з хлопцями знімали колись наш кліп на пісню Three Loaded Guns. Тобто, ви можете бачити ці стіни в нашому кліпі. Влад вставить сюди шматок кліпу. О, Макс вже починає грати, ви чуєте барабани. А колись тут була репетиційна база, куди я приходив зі своїм першим гуртом, з яким ми грали кавери на The Ramones і тому подібне. Тому це місце для мене таке, воно атмосферне тим, що тут все починалося, і зараз ми з хлопцями тут знімали кліп, а тепер тут студія Алекса, і
Коротше, все крутиться в цьому місці. Ви тільки подивіться на цей інструмент. Ви уявіть, виступає умовний Елтон Джон і каже, мені треба реслер. Налаштуйте мені його. І приходить людина і кожну струну налаштовує. Подивіться, у мене на гітарі 6. Ну, я буду ще писатися на 7-струні сьогодні. А тут подивіться, скільки струн, і кожна має звучати ідеально налаштована. Це дуже крутий інструмент. А тут, бачиш, написано Gold Medals, London, Paris, Vienna, Melbourne, Roma. Цікаво, що воно означає. Але виглядає дуже круто. А тут у Алекса є ще електроорган. Ось такий. Грумар 2003. Алекс, можеш сказати пару слів про те, що це за інструмент? Це аналоговий синтезатор 79-го року. Так, в 79-му році уявляли звучання майбутнього. Або не уявляли, він перестав грати. Не хоче, він не в настрої сьогодні. Але, ну, ви чули пару нот, виглядає це дуже круто, дуже атмосферно. Блін, все-таки раніше робили штуки крутіші, ніж зараз на комп'ютері все. Через 30 років буду дивитися на якийсь MacBook, казати, ого, це раніше робили. Якщо всесвіт людства виживе, ну, то через 30 років поговоримо. Що підкручуєш? Я всі повзунки на 12 годин. Це ми обнуляємо консоль, готуємось. Займаємо вихідне положення і для запису. Верхні також? Ні, верхні не потрібно. Тільки еквалайзери, так. Обнуляємо все. Де ще? Щоб з чистого листа починати. Тут теж, де горить? Так, повністю ліворуч. Ліворуч. Так. До кліка. Дивись тут. Клік. Угу. Коротше, все на 12-ту. Діма, ти що там? Що, дивлюся і офігіваю з того, як можна все запам'ятати, що тут крутить. Це як пілот самоліту. Тумблери. Пілот літака, точно. Я пілот літака, чуваки. На якій гітарі ти граєш? Гібсон. Все? Що ще скажеш про неї? Поняв. Спасибо. Дуже класно. Інформативно? Да, інформативно для наших глядачів. Гібсон Лес Пол. Боданов. Це Влад так каже, тому що він дуже зосереджений на тому ріфі, який він грає. Це що, Рамштайн був? Діма у нас розпаковує стійку. Це суперштатив, який буде сьогодні знімати для вас документальний фільм про створення цієї хітової пісні. Зараз ми скачаємо в телеграму файли, які я скинув для Алекса, щоб ми під них записували сьогодні. У нас багато семплів, багато звуків, синтезаторів пісні. І зараз ми запишемо пробний варіант під саме ці звуки. Виводив я їх десь весь день, тому що воно дуже довго загружалося. Ти скажи, де ти їх написав? Написав їх в програмі GarageBand. На айфоні? На айфоні. У кожного є стандартна програма. Якщо у вас айфон, є програма GarageBand. І там є ця програма. І за допомогою її ви зможете там дуже легко написати пісню. Да, дуже легко. Треба всього навчитись, гармонік всяких, оце, всього, дуже легко. Мати слух, чуть-чуть, і все у вас. Ні, там є готові лупи, можна підставляти. Да, є готові лупи, і я використовував, є в нашій пісні готові лупи, які я не прописував саме руками і не придумав мелодію. Так. Ну, скажи, будь ласка, ти, в принципі, за лупи чи ні? Хорошо, я проти луп. Audio Jungle. Це ж вони використовують. Ну так, цей тубу скачає хтось. Не використовуйте нашу пісню Audio Jungle. І брейкдаун тут. Ну, і брейкдаун комфортний. Ну, типу, він такий, якби. Достатньо. Живий. Чорним грам, я поняв.
Хлопці, чим ми тільки що займались? Ми обирали ту тональність, якій ми зможемо співати, і не буде і не високо, і не низько, а так, щоб ми не співали горлом, а співали з подачі. І ще ми трошки змінили темп, адже Макс назвав цю пісню «Jump Song», і ця пісня створена для того, щоб стрибати. Тож ми трошки пришвидшили пісню, як сказав Влад. Ідеальний темп для сприйняття людиною цього звуку, щоб було от тіло проявляло цю активність, це від 120 BPM до 130. Так ось наша пісня тепер в 130, вірно? 130, так. Да. А була в 120. І в тональності сі мінор. Була сі бемоль мінор, стала сі мінор. Без бемолю. Угу. Для нас це нова практика в лайф-режимі обирати тональність і темп пісні на ходу. Зараз ми зробимо брейк, тільки на даун, кава-брейк. І будемо розбирати нові партії на інструментах. Так, хлопці? Да. Так. Цей день буде дуже довгим. І продуктивним. Це вперше ми таке робимо. Тому це дуже прям вау. У мене така голова велика. Що ж, продовжуємо підготовку барабанів. Виставляємо всі мікрофони. Гітари вже готові. Мензури відлаштовані. Дія, що ти знову робиш? Моя улюблена рубрика. Я знову працюю. Бачите? Я працюю для університету графічним дизайнером, хто ще не знає. І, як завжди, треба міксувати роботу, життя, музику. Але ми віримо, що колись ми будемо займатися чисто музикою. Тут без зайвих слів, просто давайте зацінимо, як Алекс на слух просто настроїв барабани. Блін, вали. Стою, я просто тут офігіваю з того, який тут звук класний. Ну такий об'ємний, наче я... Бочка просто. Наче барабани живуть в мене в голові всередині в грудній клітині. Так і є, так і є. Це завдячуючи тому, що кімната кам'яна. А чому? От саме камінь він віддає якось ці звуки? Камінь класно розсіює, скажімо так, більш музично розсіює енергію. Тому що дерево, воно дає більш м'які відображення. Ось оце відчуття, коли ти кажеш, чувак грає, а в тебе аж все тіло якби отримує цей панч. Ось це за рахунок того, що... Коротше, воно тут живе і панчове. Тобто, як є. Тобто, от наскільки панчеві і такі, типу, пробувні реально драми, настільки ти їх чуєш, настільки от в такому ж вигляді ти їх записуєш. В дерев'яних кімнатах барабани будуть звучати набагато м'якіше. Тобто, у них буде зберігатися такий панч, але все-таки дерево — це м'яка порода і... Відповідно, звук від нього відбувається м'якішим. Так, і ще одна ремарочка, так. Що саме під цю пісню, під цю тональність, ми налаштували барабани, правильно? Так, кожен барабан окремо під кожну ноту. Нагадай, Алекс, будь ласка, нас тут... Цього разу все дуже просто. У нас тональність сі мінор, значить снейр, а в нас тоніка з флортовим. Флортом у нас сьогодні 16 дюймів, 13-дюймовий ректом в нас вийшов в квінту, тобто фа дієз. Кік я налаштовую завжди в дед, тобто він фактично ноти не має. Це така типу, методика, про який пластик, по якому б'є барабанщик, натюнений, не натюнений, до першої ноти і потім трішечки назад, щоб він був в прямому сенсі дед, не давав жодної ноти. Ось для того, щоб отримати максимально фундаментальний низ і звук від басбочки. Басбочка 24 дюйми, в принципі, це комплект а-ля типу American Rock. Тобто 24, 13, 16. Кайф. Залізо абсолютно новеньке, я так розумію, що тільки... Ти його розпакував сьогодні, да, чувак. Вау. Ми, як обіцяли, привезли вам саму свіжатину, і ти її фактично сьогодні зробив анпакінг. Залізо я відкрив сьогодні нове. Прям ніхто ще його не юзав. Дивіться, жодної цієї відпечатку пальця. Тому ми використовуємо спеціальні перчатки цією м'якою стороною, так, щоб їх не заїдати. Я їх просто навіть чіпати без перчаток не буду. Коли ти будеш грати в пісню? В пісню, так. В пісню вже, окей, грай. До речі, друзі, цікавий факт ще, що цю кімнату, ми спитали у Алекса,
проєктувало архітектурне акустичне бюро. Тобто це організація, яка займається саме проєктуванням кімнат для запису і для акустики. На запису я буду використовувати свою педаль Pearl Illuminator 2002. Колотушки я розвернув твердою частиною, пластиком, щоб звук був ще сильніше і мочніше, як сказати. Смачніше. Смачніше. Я кажу, що треба м'якенько бити, бо виробник продумав так, що ти будеш бити м'якенькою частиною. Да. Ти надивився своїх. Добре, давайте запитаємо професіонала, що скажеш з колотушок. От я ставлю їх пластиком, але, ну, понятно, що з двох сторон зробили таку м'яку штуку, але мені здається, так воно жирніше звук. Я завжди і на концертах, і на студії завжди ставлю отак от. Ми зараз послухаємо, а ти переверни одну колотушку. Блін, зараз Владян прийде, скаже, що я ж тобі казав, що... Ти перевернув одну колотушку м'якою частиною, а другу залишив пластиком. Так, і як виявилось, що м'яка частина звучить більш круто і агресивно, ніж, да, як казав Влад. Я казав спочатку сам. Я ж казав! А я тобі казав. Можна я хоч потримаю цю гітару, бо вона така красива. Тримай. З медіатором і місце можеш вступити. Ну, кабель просто не такий. Без медіатора приємніше. Тобто, от мені як слухачу, от, якби поки до цього моменту, я ну, тобто, пісня мене не відпускає. Mm-hmm. Тобто, а я ні на що не відпускаю. Зараз дивимося. Ні, це не кінець. Але було б непогано. Послухаємо. Це на наш пульс постійно був. Щоб тобі не захотілося, типу, стати і там рухатись якось інакше. Тобто, ти повинен бути в цьому русі всю пісню. Тобто, нам зараз треба, якби, класно, що ми, типу, в кіно, в нас, по нас, ну, про вас, про нас. Умовно, там в TikTok вже шумлять, народ починає шуміти, але алгоритми не наїбли для всіх нових. Наша задача, типу, отримати максимально багато нових слухачів. І тут давай впашемо просто, типу, прямо бочку на пристрій. Так. Тож, ми тільки що посиділи, обдумали всі варіанти продовження пісні, трохи її змінили і вирішили зробити пісню коротше і додати ще більше приспівів, адже дуже запам'ятовуюча мелодія в цій пісні, і ми вирішили, що слухачу треба постійно слухати приспів, щоб вона заїдала в голові, і цей трек став топовим. Зараз Алекс пішов натюнити ще раз барабани, щоб не втратити ці ноти, які ми підстроювали під саме наш трек. І, можливо, ми вже казали, тональність ми змінили на півтона вище, було сі бемоль мінор, стало сі мінор, просто без бемоля. Ось, зараз я піду записувати чистовий варіант барабанів, що ми вам покажемо в відео. І далі будемо записувати гітари, вони вже настроєні, вони вже готові. Ми вже все про рехершал. Тому чекаємо на продовження. Отож, у нас сьогодні є ще дуже крута штука. Хто знає, що це за old school? Це... Polaroid! Це камера Polaroid 636. Це інстант-камера, яка буде робити сьогодні унікальні фотографії з процесу запису цієї пісні. Розпаковка. Люди, бачите? Ось така камера Polaroid, яка отак от відкривається. Всі бачимо. 636. Що це означає? Це означає модель полароїда. Угу. Ми одягаємо полароїд на шию для того, щоб він фіксувався як у справжнього фотографа. Направляємо камеру, дивимося на Макса і робимо спалах. Фальшива вспишка. Але проблема в тому, що тут стара касета, тому немає вже ніякої плівки. Але сьогодні ми будемо ставити нову плівку, і тому ми покажемо, як саме працює Polaroid, тому що це унікальна плівка, і унікальна вона тим, що тут є вже батарея. Тобто касети продаються одразу з батареєю. Без цієї касети Polaroid не працює взагалі. Перші кадри, тепер чекаємо, поки вони проявлять. Спрятати треба, ні? Ні.
Та-та-ту. Дивись, там ти граєш. Змістити, щоб вона грала точно такий самий малюнок, як в приспіві, як і в куплеті. Все ж просто. Ти так думаєш? Так. Ну, драмери — це взагалі, ну, один з найважчих. Це ж раз синхрон, руки, ніг. Ну, це саме основа. Та потренуюсь, там вже ж нема що грати. Я не знаю, що зараз не йшло до мене. Друзі, я трохи виснажений, але ми записали барабани вже до кінця. І, як ви бачите по моєму обличчю, я дуже вже червоний, спотівший. Але щасливий, що барабани записані. І от зараз ми в наушниках, ви можете почути це. Все, я вже на сьогодні виходжу з цієї кімнати. На пам'ять для себе зафіксую ці крутезні барабани, які дуже шедеврально звучать. Тарілки, які я сьогодні розпакував, вони нові, я перший, хто на них грає, вони тільки приїхали до цієї студії. Ось, тому далі продовжуємо записувати гітари, я йду до хлопців і буду допомагати, чим зможу. Що ж, продовжуємо робити ексклюзивні фотки з Полароїду, у нас вже є дві, які ми покажемо в кінці. І зараз будемо фоткати Влада. Тім, що дивись, дай затухнути, візьму просто. Поганий ракурс. Угу. Чо? Ззаду? І на состоянні трішки відпускає. Бачимо, залишу. І тепер, через 10 хвилин, ця фотографія проявиться. Проявить себе справжньо. А, я зрозумів. Окей. Трохи специфічно граєш, теж смотри. Херово? Я сказав специфічно. Це звучало як херово? Ну, це як кажуть, коли мама, ти особливий у мене. Мама, я отримав двойку по математиці, ти не купуй, ти особливий. Радус. Починаємо запис гітари, буду записувати приспіви, куплети, спробую не залажати, по одному удару грати. Але, як показує практика, важче грати по одному удару, чим багато ударів. Це я себе так виправдовую. Ні, в мене теж саме. Ну, тільки не обривай їх. Максимально заліговано так. Окей? Угу. Не треба бути Стівом Ваєм або Сатріані. Гітара, вона має виглядати класно. Як ти казав, гітара повинна на мені класно висіти, а все інше — це... Ну
що ж, наш студійний день завершено. Ми записали весь інструментал, наспівали трохи вокалу, приблизно який буде вже на студійній сесії вокальній. Через два тижні ми сюди повернемось, щоб доробити трек. І та дуже будемо чекати, коли ця пісня вийде. І зараз ви зможете прослухати невеликий кусочок, а саме приспів, самий топовий з цієї пісні. Друзі, особлива дяка Алексу Крамеру та Дума Студіо за те, що дали нам таку прекрасну можливість побувати на цій студії, попрацювати на такій прекрасній великій консолі, на якій працювали багато дуже крутих зірок. Посилання на лінк на студію ми залишимо під цим відео. А ще цікаво, що Алекс сьогодні, окрім того, що він працював саунд-інженером, працював ще в якості продюсера над цим треком. Тож, Алексе, тобі окремо дякуємо. Дуже чекаємо день, коли ця пісня вийде і ви всі її послухаєте. А тепер фото на полароїд на пам'ять.